Четвер, 2 квітня на календарі. В ефірі програма «Час» про головні події доби. Дивіться сьогодні у випуску. Посилення карантину, дотримання правил. Сесія Мукачівської районної ради. 13 рішень. Сільське господарство на карантині, польові роботи. Воловецька районна лікарня. Робота в умовах епідситуації. Президент Володимир Зеленський підписав закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України, спрямованих на забезпечення додаткових соціальних та економічних гарантій у зв'язку із поширенням коронавірусної хвороби. Парламент ухвалив це рішення 30 березня. Закон, зокрема, передбачає доплату в розмірі до 300% заробітної плати медикам та іншим працівникам, задіяним у лікуванні хворих на COVID-19. Працівникам соціального захисту населення, які надають послуги громадянам, які перебувають вдома, до 100% заробітної плати. Крім того, уряд отримує право на період карантину встановлювати граничні ціни на товари протиепідемічного призначення і соціально значущі товари. Закон також передбачає, що операції з увезення в Україну ліків, медичних виробів та обладнання для протидії COVID-19 та їхнє постачання звільняються від сплати ПДВ. Закон, який підписав глава держави, дасть змогу також вирішити питання із забезпеченням антисептиками. Встановлено нульовий акциз та спрощено адмінпроцедури виробництва і закупівель спирту для дезінфекторів. Документом передбачено і виплату допомоги із часткового безробіття працівникам малих і середніх підприємств, для яких будуть збережені робочі місця під час карантину. Крім того, спрощується оформлення дистанційної роботи. Працівники мають право розподіляти робочий час на свій розсуд, а виконання дистанційної роботи не призводить до будь-яких обмежень трудових прав чи зменшення зарплати. Всі соціальні виплати на період карантину будуть продовжені автоматично. Громадянам не потрібно наражати себе на небезпеку та з'являтися у відповідні установи. Кабінет міністрів 1 квітня вирішив запровадити в Україні більш жорсткі заходи безпеки на період карантину, повідомляє прес-служба Кабміну. Під час карантину, який триватиме до 24 квітня на всій території України, серед внесених нових змін діятиме заборона на перебування в громадських місцях без вдягнутої маски чи респіратора, переміщення групою осіб більш ніж 2 особи, крім випадків службової необхідності та супроводу дітей, перебування в громадських місцях осіб, які не досягли 16 років, без супроводу повнолітніх, відвідування парків, сквер, зон відпочинку, лісопаркових та прибережних зон, крім вигулу домашніх тварин однією особою та у випадку службової необхідності, відвідування спортивних та дитячих майданчиків, проведення всіх масових, культурних, розважальних, спортивних, соціальних, релігійних, рекламних та інших заходів, у яких бере участь понад 10 осіб, крім заходів, необхідних для забезпечення роботи органів державної влади та органів місцевого самоврядування тощо. В громадських місцях без масок не знаходитись, більше 2, по вулиці не ходити. Зокрема, такі посилені карантинні обмеження ввели в Україні. Як ставляться до таких превентивних заходів мукачівці та чи дотримуються карантинних обмежень – дивіться в сюжеті. Раніше багатолюдні вулиці нині напівпорожні. Так виглядає центральна частина Мукачева в умовах карантину. У місті жодних туристичних груп зараз не побачити. Люди ходять максимум по 2. Скупчення хіба що перед входами до банків або ж біля банкоматів. Втім, більш свідомі від черг та штовханин намагаються триматись осторонь. Відсутствие страха, скоріше всього, і нарушення безпечності. Ви тримаєте дистанцію? Ну, поки що так. Якщо дозволяє місце, то так. Ну, можу зробити замечання, але поки що не приходилось. Носити маску на лиці, мити руки регулярно милом, уникати контактів близьких. Того карантину, який вимагає нам протиепідеміологічна ситуація, я думаю, що не всі дотримуються. Це вже від внутрішньої культури все залежить, від кожної людини. Адміністративними методами не змусити людей, тому що це нереально. Біля кожного поліцейського не поставити. Як себе захистити від інфекції, більшість громадян добре обізнані. Кажуть, користування масками вже увійшло у звичку. Перчатки і пов'язочка є. Зараз іду просто за продуктами та одіваю тоді при вході в магазин. На вулиці стараюсь від людей подальше, бо дуже жарко в ній, дуже потієш, потім недобре. Ну, так стараюсь від людей на відстані і потихенечку якось так виживаємо. У мене вдома є такі, теж виходжу з магазину, даю гроші, обробляю. Маску, от походила по місту, я її викидаю. І все, вдома мию, теж дезінфікуючими засобами. Ну, а більше я не знаю, що ще. Але ж за продуктами, як
от дві людини вдома, чоловік, він більш такий, не дуже так тим всяким цим, то лучше я схожу в магазин і в аптеку, і назад додому. Без потреби, кажуть мукачівці, на вулицю не виходять. Лише по роботі або ж в аптеку чи за продуктами. Чисто по ділу. Більше гуляти не має сенсу. По місту. Ну так вийшло, що треба йти в банк. На базар. Деколи в магазини там рядом. Так нормально все. Ми все знаємо. Все знаємо, по телевізору все розказують, нам все знаємо. Дезінфіцірувати руки, мити. 50 разів на день можна мити руки. Так що на базар. А хто нам дасть кусок хліба або ще щось? Ніхто не дасть. От і ми мусимо йти. Та хвилюються люди не лише через поширення коронавірусу. Турбує містяни підвищення цін на продукти та товари першої необхідності. Ми не боїмося, просто нічого в аптеках нема. Оце єдине, що нас обурює. Тому що навіть масок тих просто, хай що і є десь деколи в деяких аптеках. А чому, на якій основі вищі ціни стали? Чому? Чому? І чому взагалі на ліки, як обіцяли нам, що взагалі не будете підвищувати ціни? Майже на всі ліки підвищені ціни. І продукти. Продукти теж на всі. І на хліб, в тому числі, то, що саме необхідне для людей. Чому так відбувається? Та головним завданням кожного нині залишається оберегти себе та своїх рідних від зараження небезпечним вірусом. А для цього варто дотримуватись простих порад, які дають лікарі, та менше виходити з дому. Люди повинні самі усвідомити небезпеку, дотримуватися, розуміти, що це безпека їх, здоров'я їх дітей, їх самих, їх батьків, кожного з нас. Київ не зміг підтвердити COVID-19 у 19 мукачівців. Проводять повторний тест на нових масках. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив журналіст Віталій Глагола. 19 випадків коронавірусу в Мукачеві Київська референс-лабораторія попросила взяти нові маски від хворих, бо по надісланим із самого початку коронавірусну інфекцію встановити не змогли. Ці зразки знову зібрали і вчора відправили до Києва, написав журналіст. Окрім того, Глагола повідомив, що вірусологи, які вчора прилітали в Ужгород налаштовувати лабораторію для чіткого виявлення COVID-19, і повернулися до Києва літаком Нацгвардії. Водночас журналіст заявив, що прикордонник, у якого підозрювали коронавірус, здоровий. Результати всіх тестів від'ємні, це підтвердив мені виконуючий обов'язки голови ОДА Олексій Гетманенко. Як я й писав раніше, вся інформація, що експрес-тести показав позитивний результат – фейк. Такий тест йому просто ніхто не робив, а він зразу був доставлений в обласну інфекційну лікарню. Як дістатись на роботу та чи виплатять їм зарплату за минулий місяць? Ці питання наразі найбільше турбують медиків Воловецької райлікарні. Також скаржаться медпрацівники на нестачу засобів захисту. Як працюють в лікарні в умовах складної епідситуації в закладі, мої колеги розкажуть більше. Як і усі заклади охорони здоров'я краю, Воловецька районна лікарня готується до роботи в умовах складної епідситуації. Апаратів штучної вентиляції легень тут 5. Та чи цього вистачить, якщо хворих буде багато, поки під питанням. Так само під питанням, чи вистачатиме засобів захисту. В закладі 5 апаратів ШВЛ, 4 в реанімації, відділення інтенсивної терапії, 1 у пологовому будинку у нас. Із цих 5 один середнього класу. Працюючи всі, один із них середнього класу, як розраховується, остальні, ну нижче чи як. Чи схватить, я не можу сказати, в залежності від того, як будуть поступати хворих і скільки їх буде поступати. Ми звернулися до селищної ради з допомогою закупити нам апарат штучної вентиляції легень «Блізар», щоб нам допомогли закупити концентратори кисню, які також необхідні будуть для надання медичної допомоги хворим, котрі будуть потребувати кисневу терапію. Також попросили ми їх пульсоксиметри нам допомогти купити, монітор пацієнта і також засоби індивідуального захисту, маски, рукавички, захисні костюми. І з апаратури ще просили їх допомогти закупити гематологічний аналізатор. Із районного бюджету нам було виділено 50 тисяч гривень для закупівлі засобів індивідуального захисту. Щоб допомогти лікарні з обладнанням, кошти на їх закупівлю виділила Воловецька селищна рада. Ну, ми провели сесію позапланову буквально на минулому тижні, в кінці минулого тижня, де, враховуючи звернення нашої лікарні стосовно обладнання необхідного для боротьби з коронавірусом, селищна рада
порахувала, прикинула свої кошти, і 700 тисяч ми виділили на обладнання. Субвенція цільова саме під це обладнання, так буде заключений договір, тобто гроші не можуть бути спрямовані на щось, на будь-щось інше, лише на це, а в інакшому випадку їх треба повернути на селищну раду. Допомагають в межах своїх можливостей, адже селищний бюджет в умовах карантину теж значно схуд. Прийнято було рішення відмінити на 2 місяці податки на землю, податки на оренду. І ми прикинули, що кожний місяць із тих двох ми майже 1,5 мільйона втрачаємо. Тобто 3 мільйона за 2 місяці ми втратимо. Це ті гроші, які би ми теж могли десь спрямувати на такі дії. Тобто тут місцеве самоврядування десь обмежене. А от самих медпрацівників турбують і інші питання. Одне з них – чи отримують вони зарплату за попередній місяць? Нагадаємо, лікарня на балансі району. У нас, наприклад, прошлого року обстояла яка ситуація? Ситуація, де за півроку фактично зарплати не було, лише виплатили в грудні місяці, в кінці року все закрили рік фактично. З січня місяця нам сказали, що у нас зарплату виплачують, тобто наступна субвенція перекриває попередній місяць. Розумієте? Тобто я не знаю, де вони за січень, де перекрили ту субвенцію, але січень місяць ми отримали зарплату з субвенції, яка приходила 2 лютого. І так пішло. Вже 2 березня ми отримали за лютий, а вже за березень місяць фактично нічого. Сказали, що грошей нема, і чекати, можливо, буде в кінці місяця, я так зрозуміла, в кінці квітня. От що мені сказали. Сказали, що на даний момент, 1 квітня, ми вже фінансуємося із НЗСУ, вони нас вже мають доплачувати за березень місяць, поки нічого немає, грошей немає. Тому медики зараз одні єдині, які майже ходять на роботу, тобто майже єдині, які ходять на роботу кожного дня. Ви розумієте, що в кожного є дома, діти в кожного дома є сім'я. Кожен боїться якогось заразитися від когось, тому що непонятно, хто поступає. Люди зараз такі є, що вони навіть не хочуть говорити, що де вони були, чи вони були, чи вони контактували з кимось. Та кожна людина переживає за себе і за свою сім'ю. Тим більше безкоштовно ніхто ходити на роботу не збирається. Також вже на собі відчули медики і нестачу засобів захисту, зокрема медичних масок та халатів. Все. На даний момент зараз у нас якби захисних костюмів не вистачає. У нас їх буквально може пару штучок від сили 10. Десь буде захисних одноразових костюмів. Насчет рукавиць і масок. Маски нам кожного дня, щоб ви знали, нам не видають маски. Тобто дали там прошлого тижня, наприклад, 2 маски. Значить, дали. Якщо не дали, то вибачайте. Значить, нема. От така обстоїть. Масок не вистачає, але масок не вистачає не лише. У нас всюди масок зараз не вистачає. Рукавиць купити їх неможливо. В аптеках їх нема. Дуже мало виділяють. Там по парі на день, по 2 рукавичок, можливо, маски взагалі в обмеженій кількості дуже мало. Тому не вистачає цього. Ну і ще одне болюче питання для медпрацівників. Як дістатись на роботу? Адже більшість доїжджають з різних сіл. Вони дали один автобус, сказали з районної ради, що буде возити автобус. Один плата, по-перше, жалілися люди, знають так, що жалілися люди, що була дорожча трошечки, ніж звичайний рейсовий автобус. Видно, люди із-за того не йшли, потім знову відмінили, тиждень, 2 дні походив, потім поїхав, сказали, що то ли не вигодно, то ли не знаю, що, і зняли цей автобус. Зараз щось чую, що знову дають, які то ли безплатні, сказали, що буде безкоштовний для медпрацівників, буде їздити. Звідки, куди, не знаємо. Ну, у нас багато медперсоналу, лікарів добирають, їздимо 30 кілометрів, 25 кілометрів. З ближніх сіл автобус довозить, ну, по 10 чоловік, ну, довозить. З нижніх воріт, взагалі ж Дніва, з тої сторони, ніхто, нікого не возить. Походило, їздив автобус майже день або 2. Люди не їхали, і ні, автобус не їхав. Сказав, йому не вигодно з нижніх воріт. Там. Ну, а до нижніх воріт, тим багато лікарів добираються, до нижніх воріт ще 12 кілометрів. Доїхати взагалі немає ще. Хто з машинами, хто, коли як? Зозвонюємося із працівниками поліції, хто працює з пожежниками. Ну, самі собі шукаємо транспорт. По 2, по 3 чоловік скидаємося, їдемо одною машиною.
Тим часом, кажуть медики, з Міжгірським районом взагалі ніякого сполучення немає, а частина працівників проживає в селах Міжгірщини. Тож від того, як вирішиться ця ситуація, може залежати життя та здоров'я багатьох людей. Та чи відомо керівництву Воловецького району та врешті області про вкрай складну ситуацію в гірських районах? Цікаво, хто з високопосадовців відвідує ці лікарні. Нагадаємо, Воловецький та Міжгірські райони – ті, звідки люди найбільше виїжджають на заробітки. Що буде з медперсоналом та якою буде епідситуація тут, вже незабаром прогнозувати не береться ніхто, тим більше самі медики. Для Мукачівської ЦРЛ придбали високотехнологічний апарат ЧВЛ. Апарат штучної вентиляції легень «Ювент» Т нового покоління вже встановили в Мукачівській ЦРЛ. Як зазначають у Мукачівській міськраді, апарат ЧВЛ коштує 747 тисяч гривень. Ця закупівля була найоптимальнішою у співвідношенні цінової пропозиції та технічних характеристик апарату ЧВЛ. Тож зараз заклад має вже 19 апаратів ЧВЛ та газовий аналізатор крові. Унікальне обладнання для лікарні придбало місто. Також стало відомо, що лікарня отримає ще три прилади. До штучної вентиляції легень їх доставлять найближчим часом. Сьогодні Закарпаття отримало третю партію допомоги у рамках централізованого забезпечення засобами захисту від коронавірусу. Про це повідомив Олексій Гетьманенко на своїй сторінці у Фейсбук. Цю допомогу надають згідно програми, ініційованої президентом Володимиром Зеленським та урядом України. Отже, цього разу ми отримали медичні маски 725 штук, захисні окуляри 1360 штук, ПЛР-тести COVID-19 – 31 набір. Ці засоби будуть розподілені між районними та обласними медзакладами для захисту медичних працівників і ефективності боротьби з поширенням коронавірусної інфекції на Закарпатті. Закликаю вас, закарпатці, дотримуватися умов карантину, залишайтеся вдома, будьте здоровими, додав виконуючий обов'язки голови Закарпатської ОДА. Перший заступник керівника Офісу президента України Сергій Трофімов повідомив про розробку концепції оцінки соціально-економічного стану областей та діяльності обласних державних адміністрацій на основі максимально об'єктивних кількісних параметрів. За його словами, нова концепція дасть змогу порівнювати результати діяльності ОДА у міжрегіональному та часовому розрізі і допомагатиме визначати точки, де облдержадміністрації можуть докладати зусилля для покращення ситуації. Сергій Трофімов пояснив, що нині існують реальні повноваження ОДА, перелік яких визначений законом України про місцеві державні адміністрації, і які змінюються нечасто. Тому ми обрали дворівневий індекс оцінки діяльності ОДА, в якому верхній рівень розраховуватиметься за галузевим принципом розподілу повноважень, а нижній – на основі набору параметрів для оцінки діяльності в кожній галузі, які можуть змінюватися за потреби, наголосив Сергій Трофимов, який курує регіональну політику в Офісі президента. Інтеграція параметрів моніторингу соціально-економічного розвитку регіонів здійснюватиметься на основі показників щоквартальної оцінки соціально-економічного розвитку Автономної Республіки Крим, областей, міст Києва та Севастополя, визначених постановою Кабінету міністрів України номер 856 від 2015 року. Як повідомив Сергій Трофимов, найближчим часом концепція має бути презентована президенту України Володимиру Зеленському і затверджена урядом. В Мукачеві прийшла 22-га сесія районної ради. На порядку денному розглянули 13 питань. Більше про засідання та прийняті рішення в сюжеті наших журналістів. Засідання 22-ї сесії Мукачівської районної ради проходило з урахуванням карантинних вимог. Депутати в масках та рукавичках. Попри незручності, всі питання порядку денного, а таких було 13, прийняли. Серед основних і найактуальніших – програма підтримки медиків. Ми прийняли програму підтримки медиків. Невелика сума, але враховуючи те, що ми основні кошти заклали у програму матеріального забезпечення, слідуючи у нас там була програма, ми туди заклали, щоб боротьба із коронавірусом – це маски, рукавиці, медикаменти і ці дезінфіцюючі засоби і так далі. Все це ми заклали, там порядка почти півмільйона. В контексті цих рішень деякі депутати наголошували на необхідності прийняття жорсткіших заходів стосовно громадян, які не дотримуються карантинних заходів. Адже гроші з бюджету виділяють, щоб мінімізувати ризики заражень, в той час як чимало закарпатців ігнорують застереження. Цю неділю на прекрасній зоні від Польщина до Кузнятинців тільки було спокійно людей, що навіть в коротші часи цих людей не було. Ми всі боремося з пандемією, ми всі кажемо, сидіть вдома, не виходьте. І в той же час, я вважаю, що моя особиста думка, можливо, я не зробив, районна державна адміністрація, мер, і ми не приймаємо ніяких мір.
Проте в цьому питанні депутати зійшлися на думці, що всі необхідні рішення вчора прийняв Кабмін, який посилив карантинні заходи та ввів додаткові обмеження. Щодо інших питань сесії, кілька пунктів порядку денного стосувалися змін меж населених пунктів Лалова, Березинки, Зубівки та Софії. Зміни по територіях ми брали, це зміни меж населених пунктів. Але це додаткові такі питання, які вже виникли під час цього, але змінюючи межі населеного пункту, селищна рада, сільська рада має можливість вже у новому цьому брати додаткові кошти за оренду землі, за оплату і так далі, майно і так далі. Наступна сесія вже за місяць. Варто сподіватися, що пройде вона вже у звичних, не карантинних умовах. Наразі практично в кожному населеному пункті нашої країни проходить ряд заходів щодо запобігання поширенню коронавірусної інфекції. Дезінфекція – один із ключових методів боротьби з COVID-19. Як це проходить у Берегові, знають наші журналісти. Одним з найпоширеніших способів боротьби з поширенням коронавірусу є дезінфекція. В багатьох населених пунктах задля того, аби убезпечити місцевих жителів та мінімізувати ризик заражень, вулиці, місця великого скупчення людей та під'їзди почали обробляти деззасобами. В Берегові міська влада домовилася з фермерами і щоранку вулиці міста оприскують спеціальною сумішю. На сьогоднішній день щоденно працює протягом там 2-3 годин трактор, який оприскує вулиці міста, і я вважаю, що це дуже непогана методика. Єдине, що трошки незручно, тому що ми оприскуємо 1% сумішу вапняно-хлорною, і вона залишає слід, білий слід, тому якщо нам треба це робити або пізно вночі, або рано вранці. Окрім того, в місті їздять поливальні автомобілі і так само обробляють вулиці, перехрестя, пішохідні переходи. Ми запустили також поливальну машину, яка або рано вранці, або пізно вночі поливає вулицю так само сумішю, 1% розчином вапняно-хлорної суміші. Додатково був заключений договір з Берегівським міськрайонним відділом управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Саме працівники ДСНС проводять дезінфекцію під'їздів багатоквартирних житлових будинків. Спецрозчином обробляють вхідні двері, внутрішні частини під'їзду, до яких найчастіше торкаються люди – сходові майданчики, перила та поштові скриньки. У нас зараз нараховується 500 під'їздів в цілому місту Берегові. Маємо приблизно 4-5 днів на проведення одного першого етапу дезінфекції цих під'їздів. Потім, по мірі необхідності, тобто, ви знаєте, до 24-го числа у нас запроваджений карантин, якщо буде продовжений, тобто ми будемо знову і знову проводити ці дезінфікуючі мероприємства. Місцева влада переконана, всі ці заходи дадуть свої результати. Проте задля максимального ефекту потрібне сприяння місцевого населення. Адже якщо люди не дотримуватимуться карантинних заходів, спалаху коронавірусу не уникнути. Не заборонено відвідувати аптек, не заборонено відвідувати заклади охорони здоров'я і, звичайно, і магазинів. Тому ми далі просимо всіх залишатися максимум півгодини, вийшли на вулицю, придбали що необхідне і повернулися до своїх помешкань. До речі, протягом останнього часу до мера почастішали звернення щодо відновлення роботи місцевого ринку. Наразі про його відкриття не йдеться. Є побажання мешканців відкрити ринки, базари. Я розумію, що це торкається кожної сім'ї, бюджету кожної сім'ї, але ми маємо знизити до мінімума всіх тих точок, де можуть бути акумульовані люди. І оправданість цих заходів буде заключатися тоді, коли ми з вами підведемо черту і побачимо, що скільки на території Закарпаття все ж таки буде ідентифікованих коронавірусом. Про коридори для вантажних перевезень, які транзитом проходять через територію Румунії, повідомили в Закарпатській митниці. Так, в'їзд та виїзд із Румунії транспортних засобів для транзитних цілей дозволений у зоні діяльності Закарпатської митниці Держмитслужби тільки на митному посту Дяково. Варто зазначити, що транзитні смуги для вантажу перевезень створені для того, щоб оператори в галузі в ЄС та країнах, які не входять в ЄС, могли працювати в звичайних умовах. Загалом встановлено 5 транзитних маршрутів, які можна переглянути, перейшовши на веб-сторінку Міністерства транспорту
транспорту, інфраструктури та зв'язку Румунії. Нагадаємо, що українські далекобійники були заблоковані на кордоні між Італією та Словенією через коронавірус. Після довгих переговорів закарпатських далекобійників пустили через кордон у Словенії. Карантин карантином, а весняні польові роботи ніхто не відміняв. Практично у всіх населених пунктах Закарпаття, здебільшого сільської місцевості, кипить робота в господарствах. Люди обробляють городи, висаджують розсаду, що можна, вже й посадили. Не виключення і село Велика Добрич, що на Ужгородщині. Тут у кожному дворогосподарстві теплиця, а то й не одна. Спеціалізуються тутешні на вирощуванні ранньої картоплі, редиски, кукурудзи і, звісно, відомої на всю Україну – добринської папріки. Чим займаються зараз господарі, бачила Ірина Ковальчук. Це пан Тиберій, житель села Велика Добринщина, Ужгородщині, який разом з родиною десяток років займається вирощуванням ранніх овочів. Чоловік, як і більшість тутешніх, має теплицю площею 400 гектари, а город 12 сотин, наразі посадив редиску. За два тижні планує зібрати врожай. Сорт Селеста. Починаємо садити редиску найскоріше в лютому. Місяць вже дозріває у парниках. Періодично поливаємо її, а потім вибираємо. Після збору врожаю редиски садимо солодкий сорт кукурудзи, а в липні вже її продаватимемо оптом. 22 гривень було в прошлом року, 1 кілограм. Фу, 10, та сказали, що 10. Якщо нету сезон, то такого починаємо. А це пані Єлизавета. Її господарство поруч. Разом з мамою вирощують ранню картоплю. Урожай збирають в кінці травня. З 15 сотин городу 10 виділили під картоплю, решту – під перець. Посадимо картошку ранні. Тепер десь тиждень, що посадили, закриваємо. Потім вибираємо через 2 місяці. Потім посадимо перець красний. Помолимо, посушимо, помолимо. Та вибираємо картошку, потім продаємо те, що треба, а оставимо на другий рік собі посадення, що йде. А який сорт картошки посадити? Рів'єра. Такі теплиці тут практично в кожному дворогосподарстві. Попри карантин, робота кипить. Ціле село спеціалізується на вирощуванні молодої картоплі, редиски, кукурудзи і відомої на всю Україну добринської паприки. Продають гуртом, вантажні машини приїжджають в село і скуповують овочі, здебільшого зі Львова. Тутешні кажуть, зараз бізнес не дуже вигідний, родину на зароблені гроші не прокорміш, тому доводиться паралельно працювати ще десь або ж їхати на заробітки. Попри все, сподіваються на гарний урожай та вигідну роботу на землі. Ну а про земельні питання, ринок та надії власників паїв більше дивіться у підсумковій програмі «7 днів». Пандемія коронавірусної хвороби, що вирує довкола, змусила уряд запровадити жорсткі карантинні заходи і ухвалити низку законів, спрямованих на протидію коронавірусу. З-поміж іншого, мораторій на перевірки в період карантину. Деталі розповіли в головному управлінні ДПС у Закарпатській області. Далі – пряма мова. Законом номер 533 введено мораторій на проведення документальних та фактичних перевірок на період з 18 березня 2020 року до 31 травня 2020 року. Разом з тим, вказаний мораторій не розповсюджується на проведення перевірок стосовно заявленого бюджетного відшкодування по ПДВ. Також мораторій не розповсюджується на перевірки, які завершені до 17 березня 2020 року включно. За такими перевірками в загальному порядку складається акт проведення документальної перевірки і застосовується повністю вся процедура, передбачена Податковим кодексом для оскарження матеріалів перевірок. Разом з тим, з метою дотримання санітарних норм, введених на період дії карантину, ми пропонуємо заперечення до акту перевірки, а також можливі додаткові докази, які надаються до заперечення, подавати через електронний кабінет платника податку або поштою. Проте вказаний мораторій не розповсюджується також на камеральні перевірки, які проводяться в загальному порядку відповідно до Податкового кодексу України, суцільним методом перевірки поданих декларацій. Також звертаємо увагу на те, що вказаний мораторій не розповсюджується на документальні невиїзні перевірки стосовно заявленого бюджетного відшкодування платниками податків по податку на додану вартість. Такі перевірки проводяться в загальному порядку відповідно до статей 78-79 Податкового кодексу України, а саме
документальні невиїзні перевірки за місцезнаходженням контролюючого органу. Оскільки такі перевірки проводяться за місцезнаходженням контролюючого органу, то податкові органи розглядають можливість подання всіх документів платником податків для проведення такої документальної невиїзної перевірки через електронний кабінет платника податків або поштою. Що стосується планових перевірок, які відбуваються відповідно до плану графіка, оприлюдненого на сайті ДПС України, то до такого плану графіку буде відповідно внесено зміни і оновлений план графік буде розміщено на сайті ДПС України до 30 березня 2020 року. Що стосується планових перевірок, про які вже повідомлено платників податків, то терміни проведення таких перевірок також будуть перенесені до закінчення дії мораторію. Що стосується перевірок, які вже розпочаті до 18 березня 2020 року і ще не завершені, то термін проведення перевірок зупиняється до закінчення дії мораторію. Про зупинення такого терміну буде повідомлено платників податків письмово. Відповідно, листи про зупинення таких перевірок і продовження терміну їх проведення з 1 червня 2020 року будуть надіслані у встановленому порядку платникам податків. Крім того, про таке зупинення в обов'язковому порядку буде зазначено в акті документальної перевірки. Закон 533 також вніс зміни до Податкового кодексу України в частині зупинення строків давності, передбачених статтею 102 Податкового кодексу України. Такий строк давності зупиняється з 18 березня до 31 травня 2020 року. Що це означає? Це означає, що якщо термін давності, передбачений статтею 102 Податкового кодексу України, закінчується на період з 18 березня 2020 року по 31 травня 2020 року, то відповідно він продовжується на 75 календарних днів. Наприклад, якщо 1095 календарний день для подання уточнюючої декларації за минулий період припадає на 20 березня 2020 року, то граничний термін подання уточнюючої декларації переноситься на 2 червня 2020 року. Аналогічно продовжується граничний термін, протягом якого може бути стягнуто податковий борг, який виник у минулих періодах. На Закарпатті затримали наркоторговицю із Чехії. Іноземку, яку розшукували в Чехії, затримали 1 квітня в Рахові. 33-річна громадянка Чехії розшукувалася правоохоронними органами за контрабанду наркотиків у складі організованої злочинної групи. Наразі поліцейські готують всі необхідні матеріали для поміщення жінки до ізолятору тимчасового тримання та обрання її запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Найближчим часом на неї очікує екстрадиція. Вчора сталася перестрілка у селі Великі Лучки, що на Мукачівщині. У результаті троє поранених поступило до Мукачівської ЦРЛ. Найбільше постраждав мешканець Мукачева, він зараз у вкрай важкому стані. У нього діагностували закриту черепно-мозкову травму, відкриту проникаючу, із пошкодження очного яблука, перелом стегна в трьох містах та інші травми. Чоловіка били так, ніби хотіли вбити. Зараз лікарі борються за його життя. Ще двоє постраждалих на амбулаторному лікуванні, у одного кульове поранення, але лише подряпина. У іншого легке поранення від кулі типу з травматичної зброї. Чоловік досі знаходиться в край критичному стані. Вчора йому було зроблено дві операції, сьогодні ще одну. Травма голови виявилася вкрай важкою, тому він знаходиться в комі. Його було підключено до апарату штучного дихання. Тиск підтримується лише за допомогою певних препаратів. Апарати штучної вентиляції легень попросило в Ілона Маска українське посольство в США. Днями американський підприємець повідомив, що в нього є зайві апарати, і він готовий безкоштовно доправити їх у місця, де їх бракує. Українські дипломати наголосили у своєму дописі, пандемічна ситуація в Україні досягає свого піку, відтак ці апарати вкрай необхідні людям у шпиталях. До Маска звернулася і колишня міністерка охорони здоров'я Уляна Супрун. За її словами, на 37 мільйонів людей є лише 3,5 тисячі апаратів ШВЛ. У мережі з'явилося відео закарпатського весілля 1996 року. Згідно опису, весілля було зняте у 1996 році у селі Приборжавське, що на Іршавщині. Незважаючи на сніг, люди весело гуляли, танцювали та співали. На відео чітко відчувається атмосфера тих років. На такій ноті завершую випуск. Вже завтра ви дізнаєтесь про таке.
Кошти виділили, триває ремонт дороги. Питання ОСББ – важливі рішення. Я ж завершую випуск. Для вас працювала Каріна Риган. Проводьте час карантину з користю та бережіть себе. Залишайтеся із нашим телеканалом.